Так, 21.06.2022. Зарплату не получили. Надбавку президентську не получили. Обіцяли до 20-го виплатити все. Ну це ж крайній срок. Уже 21-го, блядь, і нам кажуть, ждіть, чекайте. Жінка вже не знає, за який хір памперси покупати і питання. Хуй його зна, дам. А тим часом в Києві, блядь, галажопий петух круте своєю сракою, блядь. Танцює, блядь, дівка якась. Цицьками трусе, блядь, в Києві війна закінчилась. В Ніколаєві, блядь. Один, блядь, з мусоров, я їх мусорами буду називати, поре, блядь, в басейні свою, блядь, подчинену. Тоже, мабуть, війна закінчилась. Заєбісь, блядь. Сука. Далі все краще і краще.